Свято першого дзвоника відзначила приватна школа-гімназія «Радуга», що в масиві Ратушний. Освітній заклад відкрився всього рік тому, але за цей час отримав високу довіру дітей та дорослих. У новий навчальний рік набрали 2 класи першокласників – підготовчу групу і 3 клас. Усіх присутніх вітала засновниця школи Ірина Костюк. Особливо сьогодні хочу привітати наших найкращих дітей, які кожен день роблять нові успіхи. Ми пишаємося кожним із вас, бо точно знаємо, що кожен з вас досягне великих цілей у житті, у професії. Окремо вітаємо наших першокласників цим важливим днем у їхньому житті, бо для них сьогодні пролунає перший дзвоник. Бажаємо їм стати справжніми школярами, створити дружний колектив і налаштуватись на гарну творчу атмосферу. У День знань було багато виступів і дарунків. Так, керівник будівельної компанії Сергій Чайчук презентував першачкам новий телевізор і сказав теплі слова. Хочу всех поздравить с превосходным, прекрасным Днем знаний, пожелать учителям, администрации, деткам крепкого здоровья, счастья, максимальных успехов в учебе. А еще хочу пожелать детям как можно больше интересных и сложных вопросов учителям, а также только самые высокие отметки. А учителям хочу пожелать огромного терпения и натхнения, как говорят на Украине, в их прекрасной превосходной работе. А діти подарували дорослим свій професійний виступ – танцювальний флешмоб. Батьки щасливі і водночас схвильовані. Малеча перший раз вирушає у своє самостійне життя. Діти були самі режисерами і самі були акторами. Гарно відпочили цього року, але літо закінчилося. І починається вересень, починається школа. І я бажаю нашим діточкам успіхів. І ми вирушаємо у чудову, цікаву країну знань. Бажаю всім діточкам гарно вчитися, бути здоровими і пізнавати цей світ. Добрий час! Перший раз у перший клас ми йдемо до хоче, ніжний голосок для нас, радий ніжний дощик, і сміється небеса, сонце як ніколи, мама сльози на очах, я йду до школи, мама сльози на очах, я йду до школи. Очень сильные, бабушки наши очень добрые, дедушки вы у нас задорные. Мы ваши детки, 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 ваши очаровашки.
Гімназія «Радуга» ще трохи молода з одного боку, а з іншого вже має значні успіхи. Найбільше її досягнення – це створення теплої атмосфери однієї шкільної родини. Тут дбають про кожну дитину, знають її потреби, розвивають здібності. Школа розміщена у затишному місці, має власне подвір'я, зручні класні кімнати, спортивну залу, ігрові зони, їдальню і, звичайно, усе необхідне для розвитку. Один із перших класів у гімназії для особливих діток, де вчителі разом з асистентами допоможуть їх адаптувати до життя і праці в колективі. Викладацький склад школи «Радуга» має високі досягнення в інклюзивній освіті і щороку опановує новітні методики у роботі з малечею. Ще одна перемога гімназії – відкриття шкільного літнього табору, де дітки оздоровились, потоваришували, стали більш самостійними. Тепер попереду навчання, але кожен шкільний день тут проходить яскраво і насичено. Перехід із садочка, підготовчого класу до школи у гімназії зробили легким і невимушеним. Увесь минулий рік діти займались справжніми уроками зі своєю першою вчителькою. Зараз набрали нову підготовчу групу. Мама возьмет такую красивую коробочку, называется ланчбокс. Вам туда положат орешки, сухофрукты, шоколадки разные, сладости. Туда в шкафчик. Хорошо, мы берем тетрадку? Берем, хорошо. Родина Фатіми переїхала в Одесу з Пакистану. Сьогодні до першого класу пішов її син. Я посмотрела на теперь все нравится. I'm very excited because it's first day of my child. So he's a little confused, but I see now he's very comfort. I'm also happy with all the environment here. Everything is good, and especially the teacher, I met him already. She's so kind. У гімназії «Радуга» обіцяють давати знання не лише за програмою, а й розвивати інтелект і максимально розширювати кругозір. У молодших класах почнуть вивчати світову літературу, географію та 2 іноземні мови – англійську та польську. У кожній дитині тут бачать унікальну особистість і переконані, що кожен з них досягне великих цілей у житті. Моє ім'я Батьківщина, велике легке крило. Моє ім'я Україна, і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик у полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий.